Кожен з нас хоче жити в затишній та комфортній оселі. Саме для цього і працюють в Україні магазини, що продають меблі. Але завжди для споживачів було дуже важливо, щоб вони, платячи кремно зароблені, отримували дійсно якісний товар. На жаль, останнім часом почастішали випадки, коли людям за досить немалі гроші продають неякісні меблі. Саме тому ми вирішили започаткувати періодичну рубрику, в якій розповідатимемо про те, на що звертати увагу, обираючи меблі, та як за ними правильно доглядати. За словами директора магазину «Світ меблів», процес покупки дивана починається ще до візиту в магазин. Йдучи обирати м'які меблі, слід знати дві речі. Потрібно знати дві таких речі. Це перше, значить, який розмір дивана чи м'якого куточка, що клієнт може поставити у себе вдома. Тому що, ну, щоб не було таких випадків, коли там у клієнта наша мебель буде завелика або замала, тому краще перед тим, як іти, відразу зняти заміри і йти до нас з готовими замірами. Я думаю, що так буде простіше самому клієнтові. Друге, що потрібно знати, це обов'язково, чи диван буде використовуватися кожного дня для розкладання, чи диван буде використовуватися лише так званий гостьовий варіант. Тобто, якщо це диван буде розкладуватися кожного дня, потрібно брати відповідні механізми розкладки. Існує досить багато механізмів розкладки диванів. Для щоденного використання можна придбати диван «Єврокнижку». Зручні у використанні також дивани з механізмом «Книжка». Особливо, якщо окрім традиційних двох положень – вертикального та горизонтального – спинка дивана займає ще й положення для відпочинку сидячи. Досить поширені також викатні механізми. Для прихильників ортопедичних матраців підійде диван з механізмом SedoFlex. Не призначені для щоденного використання дивани з французьким механізмом розкладки. При частому розкладанні вони можуть швидко зламатися. Директор магазину «Світ меблів» дав кілька порад стосовно того, на що слід звертати увагу при виборі м'яких меблів. У нас дуже велика колекція тканин. Тому ми завжди підберемо саме цю тканину, яка підходить іменно саме у ваш інтер'єр. Друге, що потрібно знати, це модель дивана. Тобто, чи вам підходить більше класична модель, чи вам підходить більше модель із стиля модерн. Також, звичайно, потрібно знати, чи вам потрібен диван угловий, чи він може бути прямий. І, напевно, наскільки вам підходить сам наповнювач дивана. Тобто, чи це у вас буде наповнювач пружинного блоку, чи це у вас буде наповнювач піанополіуретановий. При виборі будь-якого дивана в будь-якому магазині ви завжди повинні подивитися, розкласти сам диван і подивитися на його наповнювач. Тобто, на деревину, з якого виготовляється цей диван, на сам наповнювач на сидіннях, на спинках самого дивана, на сам механізм розкладки, тобто, мається на увазі, наскільки він відповідає цьому дивану і наскільки він довго вам зможе служити. Фахівці застерігають, якщо хочете придбати дійсно якісний товар, вимагайте у продавця сертифікат якості. Завжди потрібно уточняти виробника даної моделі. Завжди потрібно знати, чи це фабрична модель, чи це модель, чи це диван, який виробляється в якихось таких умовах кустарних. Далі, потрібно також завжди запитувати сертифікати якості на цю мебель. Тому що якщо це фабрична мебель, завжди на це є сертифікати, завжди на це є гарантійні талони, в яких прописано і умови експлуатації, і срок гарантійної експлуатації. Ідеально, якщо брус, з якого виготовлено каркас, зроблений з просушеного та шліфованого дерева. Обов'язкова наявність штампу ОТК. Слід перевірити і якість механізму розкладки. Дуже важливо також, який наповнювач у дивана, чи є так звані ламелі, що створюють ортопедичний ефект.
При виготовленні меблів зараз використовуються якісні тканини, які потребують мінімального догляду і досить легко чистяться. А великий асортимент дозволяє знайти те, що підходить людині з будь-якими доходами. Важливо також знати, де виготовлені меблі. З приходом на наш ринок меблів малазійського та китайського виробника, вони доволі стрімко, так скажемо, зайшли на наш ринок і доволі швидко розвивають, якби, розвиваються у продажах своїх меблів. На рахунок якості і конкуренції з вітчизняними меблями, я думаю, що вони на сьогоднішній день можуть бути доволі конкурентно спроможними, і вони, значить, ведуть таку, скажімо, політику щодо цін дещо навіть нижчу, ніж вітчизняні виробники. Ці меблі складають гідну конкуренцію навіть тим, що виготовлені в Італії. Лілія Рагуцька, Станіслав Творжевський, Володимир Дон, студія Барт.